Сергій Стерненко та Руслан Демчук залишаються на свободі. Так вирішив Одеський апеляційний суд у справі про викрадення екс-депутата Комінтернівської райради Сергія Щербича. Проте цілком виправданими фігурантів назвати не можна. Суд другої інстанції виправдав Стерненка та Демчука за статтею «Розбій», проте у викраденні визнав винними. Однак термін давності за цей злочин сплив ще рік тому. Покарання отримав лише Стерненко. За зберігання одного патрону калібром 5,45 мм реальний термін у 3 роки йому замінили одним роком умовного строку. Активіст каже, що й такий вирок буде оскаржувати. Ми будемо це рішення однозначно оскаржувати в касаційному порядку, оскільки засудження за один патрон, а по факту те, що сьогодні проголосили рішення і дали мені один рік умовно, це є засудженням за один патрон. Ну, це, м'яко кажучи, абсурдно. Мені невідомо, що це за один патрон калібру 5,45, як було оголошено сьогодні в суді. Судді в мене навіть за нього не запитували, хоча сьогодні винесли рішення щодо нього. Я не знаю, звідки він взявся. Я не виключаю, що його могло не існувати. Якщо у Приморському суді пістолет Стерненка визнали бойовим, переробленим шумового, то апеляція з цим не погодилась, як і з усім іншим, крім зберігання бойового патрону. Він повинен бути оцінений як речовий доказ. Такого речового доказу не було ні в суді першої інстанції, ні в апеляції. Вони кажуть, що він знищений. І суд якось трошечки не дуже чесно повівся, коли сказав, що дозвіл на знищення було надано слідчим. Насправді дозвіл на знищення повинен і звучати як «знищити», надаю право знищити. А оскільки це річ, яка комусь належить, то таке рішення приймає суд, а не слідчий. Нагадаю, що 23 лютого Приморський суд визнав винними Стерненка і Демчука за викрадення у 2015 році Сергія Щербича та призначив покарання у вигляді 7 років та 3 місяці тюрми. Спочатку Стерненка відправили до СІЗО, але потім захист зміг оскаржити тримання під вартою і замінити цілодобовий домашній арешт. Відзначу, що незабаром Стерненка чекає ще один вирок у справі про вбивство Івана Кузнєцова. За версією слідства, активіст навмисно позбавив життя останнього. Стерненко ж каже про самооборону, адже, за його словами, Кузнєцов разом зі своїм товаришем Олександром Ісайколом самі напали на нього 24 травня 2018 року.